Смілянської міської ради зібрались на позачергове сесійне засідання заради одного питання. Бюрократичною мовою воно звучить – про надання згоди на прийняття до комунальної власності міста Сміла індивідуально визначеного майна. А по суті, це передача автомобілю швидкої допомоги від однієї з обласних інстанцій Смілянському закладу охорони здоров'я. Для процедури, згідно чинного законодавства, для того, щоб прийнялося рішення на сторону, яка передає, повинна спочатку бути згода сторони, яка приймає. Тому даємо згоду на об'єкт, передати його в комунальну власність, визначаємо баланс утримувача, від кого приймаємо, і процедура буде завершена, як тільки буде їхнє рішення сесії. Вони обміняються актами і все. В чому була така терміновість прийняття рішення на міському рівні, пояснив Сергій Ананко. Комунальну власність міста Сміла отримати автомобіль швидкої допомоги, який в подальшому буде переданий для нашої міської лікарні. Звичайно, це автомобіль, бувший у користуванні, але автомобілі там з 10 по 15 рік випуску, вони просто в швидкій допомозі, вже в обласній вони списані. І тому є момент, у нас попередньо були домовленості з керівником обласної швидкої допомоги, попередньо були домовленості з обласною радою про те, що один із автомобілів, скажімо так, передасться нашому медичному закладу. Тому екстрено сьогодні ми зібралися, тому що сьогодні проходять на цьому тижні комісії обласної ради, і в п'ятницю буде сесія обласної ради, тому нам треба сьогодні екстрено прийняти рішення і надати згоду на прийняття. Звичайно, це буде вирішуватись питання, ми не говоримо, що 100% вже буде переданий автомобіль, але без цього рішення ми 100% його не отримаємо. Всі депутати, присутні на засіданні, проголосували за запропоноване питання. Тож тепер чекаємо рішення Черкаської обласної ради.